будемо їздити, а що робити? Проїзду по 8 гривень – бути, якщо так вирішить виконком. Про це повідомили в міськраді Дніпра. Розмови про підвищення вартості проїзду в маршрутках розпочалися ще наприкінці минулого року. Вже навесні відбулися два етапи громадських слухань. А спеціальна робоча група перевірила та скоригувала розрахунки перевізників. Були подані додаткові розрахунки, тобто, я так розумію, з цими коректировками. И все равно, даже с корректировками, граничный тариф на маршрутах выходит выше, чем 8 гривен. Про вищу вартість кажуть і водії маршруток. Пан Віталій розповідає, зараз працює в збиток. Хоча б 10 гривень, щоб був проїзд, хоча б 10 гривень. То що я ж кажу, що соляра нас тягне дуже сильно, а запчасти які дорогі зараз. То що і резина, там, і рестори, все дорого дуже стоїть. Та в вартість закладені не лише паливо, ремонт та запчастини, а також заробітня плата водіїв. Наразі вона мінімальна. А також, оскільки підприємства включають повний цикл, тому содержання всіх зданий і сооружений – це електроенергія, це і вода. А ми знаємо, що всі ці составляючі також увеличились. Перевізники кажуть, з нинішнім тарифом не мають змоги оновлювати рухомий склад. 95% маршрутних автобусів Дніпра придбали ще до 2013 року. Результат – нестача комфорту, а головне – безпеки пасажирів. За цю зиму у нас в місті Дніпропетровське на ходу від автобусів відпало 9 колес. Это отражает сейчас, как зеркало, лакмусовая бумажка, все то состояние, в котором находятся автотранспортные предприятия. Метод розрахунку тарифу єдиний, встановлений Міністерством транспорту та зв'язку України. Але громадські активісти кажуть, у Дніпрі кожен перевізник рахує на свій лад. Большинство автопредприятий, вони пренебрегають і маніпулюють в цих розрахунках. По сути, из 4 автопредприятий, которые мы проверили, более или менее нормальные расчеты мы увидели только у одного. Для дніпрян можливе підвищення тарифу навіть до 8 гривень може стати непосильною ношею. Бюджетні зарплати не дуже такі великі. Хочеться, как бы, щоб було так, як от поки от таким макаром. Дехто пропонує компроміс. Тоді нехай вводять диференціацію проїзду за певну відстань, певна кількість коштів. Бо я інколи їду не весь шлях маршруткою, а плачу цілу суму. Вартість проїзду в маршрутках і дійсно різнитиметься. Тариф підвищать не всюди. Якщо виконком підтримає рішення, кожен маршрут детально проаналізують. Вартість проїзду залежатиме від типу рухомого складу, витрат підприємства на його утримання та довжини шляху. Хтось і надалі їздитиме по 7, а декілька маршрутів, наприклад, 9 та 90, по 9 і навіть по 12 гривень. Влада Івашура, Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.